Народ, привіт! Продовжуємо варити Волгу. Ось таке вже тут розкорочили. Вирізали полоску. Тут перенесли розпорку. Вона була сюди, я це вирізав все. Щоб нам не нарушити це, що було виставлене. От. Зараз встановлюємо цей кусок, потім верхній кусок і потім ще верхній кусок. Ось таке. Все, поїхали. Процес пішов. Ось приварив таку пластину. Як воно виглядає зсередини. Ось таку пластину. Тепер я вже і зготовив наступний етап. Все. Наступний етап оце сюди таке. Вариться, це воно йде аж сюди, аж сюди, аж сюди. Вариться і загнеться. Ось така деталька. Все, зараз приварюємо і ґрунтуємо. Поїхали. Ну, что-то вот такое получилось. Тут ставиться кусочок, а може не буде вставлятись кусочок. Отак зараз будемо заварювати цю плоскость. Сюди доваримо кант і потім оце все заваримо. Аж по цьому канту. Ну і внизу це буде потім приварено до того канта. Йде ось сюди. Все равно ты сегодня их все не выработаешь, а тут их осталось и туда. Все, поїхали. Просто если эти закончатся, мы будем вырабатывать. Ремонт продовжується. Ось тут приварив. Цей лоскуток приварив, зав'язав. Арочка вже крепко сидить. Зараз тут полосочку раз і все. Вот такое все. Там знизу все приварено. Почистити і скрити. Вот так воно отсюда. Зараз зашиється. І все буде гуд. Все, поїхали. В результаті сьогоднішніх телодвижений
Зашиваємо арочку. Ось таке зверху сплошняком, знизу сплошняком, знизу ще зробили нахльост і по точкам. Ще один кусочок остався цей. Ще остався один кусочок. Ось такий буде. Туди. Зараз приваримо, перейнемо і все буде good. О. Поїхали. Картина маслом. Підігнали, завершили. Все обварено. От і бум-бум. Все полностью это дело обварено. Завтра почищу и прогрунтую. На сегодня хороший. Уже 5:30 вечора. Все, до завтра. От в результаті тілодвижень ось таке, що використовувалося. Шаблони, полуавтомат, молотки, ножниці, карандаші. Ну, коротше, з нашого листа осталась чепуха. Вон метрова лінійка лежить. Оце стільки осталося. Все, пока. Продовжує варитися Волга. Позачищали те, що вчора проварили. Прогрунтували гарненько. Ну, так, те, що було гниле. Восстановлений лонжерон. Восстановлена внутрішня арка. Вже і тут кусок восстановлений. О. Можна тепер зав'язувати наружну арочку і йти далі. Тут теж все зачищено. Проварено. Там ще прийдеться герметиком в труднодоступних містах. Ось таке. Все, що вигнило, все було восстановлено. Йдемо далі. Все. Зараз підганяємо арочку і приварюємо. Поїхали!